Забезпечення зимовим одягом підрозділів тероборони та інших військових формувань – одне з головних питань порядку денного позачергової сесії Ужгородської міської ради. Для якісного здійснення мобілізаційних завдань Ужгородською міською радою було виділено 3,8 мільйона гривень для того, аби наш військомат, який укомплектовує Збройні сили України, міг закупити зимню форму. Також одним із важливих сьогодні рішень було виділення з нашого бюджету субвенції на ремонт будівлі обласного військомату. Це понад 8 мільйонів гривень. Серед низки затверджених програм – підтримка аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління ДСНС Закарпаття. Можливість придбати квадроцикли, гірські такі машини, щоб в разі там зникнення людей, аварійних якихось цих моментів, аварійний загон мав на чому здійснювати своє завдання. Однак, у зв'язку з тим, що зараз військовий стан, це була прийнята лише програма. Пізніше наші депутати вивчать, зустрінуться з керівниками цих загонів, вивчать, чи дійсно ми будемо виділяти кошти. Тобто програма виділена, а вже доцільність виділення коштів будемо дивитися вже поступово на наступних наших сесіях. Не менш важливі і медичні питання, зокрема дофінансування медзакладів первинного та вторинного рівнів, а також паліативної і хоспісної допомоги у місті. Це міська поліклініка і міська первинна медико-санітарна допомога. Це хоспісна допомога, значить, це закупівля медичного обладнання для лікування наших пацієнтів міста Ужгород. Спеціальне медичне обладнання, там аналізатори, там різні обладнання, яке для надання медичної допомоги. Депутати внесли зміни у бюджет щодо дофінансування кількох об'єктів. Крім того, у місті Ужгород встановлять додаткову систему оповіщення. В кінці літа була нам надіслана гуманітарна допомога з наших колег з Словацької Республіки. Ми сьогодні прийняли рішення щодо передачі прийняття цього, значить, обладнання в комунальну власність нашої міської громади з наступним переданням обласному управлінню цивільного захисту, для того, щоб ми додатково облаштували 4 цих павіани в нашому місті, для того, щоб не працювали у випадку оголошення повітряної тривоги. Ішлося і про енергозаощадження. Так, з 25 жовтня мобільні групи перевірятимуть дотримання економії електроенергії. Користуючись нагодою, міський голова звернувся до громадян. Віднестися з порозумінням до цієї ситуації, яка склалася в нашій країні, у зв'язку з тим, що майже 40% виробництва електроенергії в нашій країні зруйновано, і ми прийняли рішення щодо відключення вуличного освітлення у вечірній час. І також звертаюся до громадян, щоб по можливості обмежили використання саме в цей час, це коли є пікові навантаження на енергосистему нашої країни, це в вечірній час, там з 17 до 23 години і в ранішній час, щоб ці підприємства, критичні інфраструктури, ці виробництва, які у нас працюють в нашій країні, могли безперебійно споживати електроенергію, і це також наш вклад в перемогу над російським агресором. Не обійшлося і без приємного. Нагородили найкращих спортсменів з кікбоксингу та таеквондо. Серед них і світові призери.